Фонд гарантування вкладів фізичних осіб вітає рішення Великої палати Верховного суду України, яким задовольнений позов Фонду гарантування вкладів до менеджменту і власників банку «Укрспілка» щодо стягнення шкоди, яка була нанесена банку під час здійснення його діяльності. Ми до цього йшли майже 2 роки. Це є фундаментальним рішенням для фонду гарантування вкладів і для кредиторів інших банків, які виводяться з ринку, оскільки це перше остаточне рішення судової влади України стосовно процедур і стягнення шкоди, яка була нанесена банкам. Зазначене рішення розблоковує розгляд інших судових справ на цю ж саму тематику. У нас 64 справи розглядаються в суді щодо стягнення шкоди з власників і менеджменту банків, які виводяться з ринку. 34 справи були зупинені в зв'язку з розглядом Верховним судом справи по «Укрспілці». І тепер ми сподіваємось, що зазначені справи будуть розглянуті вже по суті щодо стягнення шкоди, яка була нанесена цим банкам, і частково будуть задоволені вимоги кредиторів цих банків.